Pinterest. Як самому знайти групові дошки та безкоштовно просувати свої товари за кордон. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Маємо приклад вид товару дерев'яні миски. Написали у пошуку, обрали всі піни, обираємо під Pinterest дошки, знаходимо дошки, додаємо і по вашому ключовому запиту передивляємося всі дошки. Так, передивляємося всі дошки. І так міняємо ключові запити по вашому товару. Що ми з вами шукаємо? На прикладі високочастотного запиту декор показую, що ми шукаємо під дошкою ось такі кружечки. Декілька чи багато таких кружечків означає, що це групова дошка. Дошка сподобалась? Відкриваємо її. Бачимо ось цю дошку. Друзі, тут нічого не написано про доєднання. Але якщо у вас Pinterest аккаунт заповнений, наповнений гарними товарами, ви можете натиснути на ці кружочки. Першим буде власник цієї дошки і спробувати написати йому і попросити вас доєднати до цієї дошки. Такий варіант також можливий. Є дошки, під якими все написано про доєднання. Деякі дошки закриті до доєднання нових авторів. Інколи тут частіше всього в групових дошках пишуть, що потрібно, щоб доєднатися, потрібно або натиснути кнопку «Join», або написати повідомлення власнику дошки, або написати на e-mail. І тільки після перевірки власником дошки він чи вона вас доєднає до цієї групової дошки. Ось чому я всіх авторів прошу зробити, заповнити свій аккаунт на Pinterest, а потім аж писати до групових дошок. І ось це автор цієї дошки, можна їй натиснути сюди і потім їй написати. Друзі, немає часу з цим возитися. Будьте ласкаві, 500 Pinterest групових дошок для Etsy продавців, зверніть увагу, Pinterest перші кроки для тих, хто розпочинає роботу на Pinterest, для бізнесу та майстрів. Про ці книги, про це все напишу під відео. Якщо у вас є запитання по Pinterest, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами була Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого. Слава Україні!